доповідь міністра юстиції Петренко, який доповідав постійно в 17-му році, 18-му, 16-му, що нема можливості узаконити одностатеві партнерства через шалений спротив на місцях. Зокрема, він приводить і цитує, і наводить факти, що місцеві громади, обласні, ОТГ, міські, сільські, районні насилали різні звернення в різні центральні виконавчі органи влади, до Президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради, РНБО щодо недопустимості порушення 51 статті Конституції і легалізації одностатевих партнерств. Тобто, фактично, за цими радами, їх було більше 70, вже, мабуть, до 100 дійшло, стоїть більше 25 мільйонів населення. Це більше половини, нас 38 мільйонів за переписом електронним Кабінету міністрів в цьому році. Тобто, більшість людей в нас це не сприймає, висловлює свою категоричну позицію проти, тому легалізація не відбулася. Не тому, що не допрацювали, не тому, що не було підстав, навпаки були плани, але не реалізовані, тому що суспільство проти.